Тепло у Дніпрі подешевшало наполовину. Таку заяву зробив міський голова Борис Філатов на початку тижня. Та чи на всіх мешканців поширюється знижка і чому тариф і вартість опалення – це різні речі? Розбиралася Анастасія Невірна. За ноябрь, вот квитанция, тариф фактически 38,21, сумма 1,524 на 45,9 метра. Більше як 1500 за опалення двокімнатної квартири. Така платіжка надійшла Галині Михайлівні. Жінка вважає суму несправедливою, бо ретельно стежить за показаннями лічильника. А ще уважно слухала по телевізору слова мера про середню вартість тепла у місті. За ноябрь. Средняя стоимость отопления для днепрян составляет 16 гривен 86 копеек. Если же используются новые приборы учета и используются новые соответствующие технологии, как мы сейчас уже показали на практике, то тариф в любом случае он является завышенным и он не может рассчитываться на примере старых советских показателей. На подтверждение своих слов міський голова демонстрирует слайды із тарифами та реальной вартістю опалення. По кожному з підприємств ціна фактично вдвічі менша. Причин тому експерти називають декілька. Одна славнозвісна модернізація, інша – лічильники тепла, що реально обчислюють підігрів осель. У нас більшість домів на сьогодні оборудовано счетчиками тепла. І ті дома, де є оборудовані счетчиком тепла, є, скажімо так, вентиль, який можна прикрутити, і є відповідальний там по дому або по під'їзду, який періодично прикручує цей вентиль, дабы не було великих платежей. Аби ж реально зменшити тариф, зазначають експерти, слід подавати нові розрахунки на НКРЕП. Доводити, що опалення у Дніпрі дійсно стало дешевшим. І, можливо, тоді Нацкомісія знизить ціну офіційно. А поки цього не сталося, якщо ви не згодні із сумою у платіжці і маєте тому обґрунтування, звертайтесь до абонентської служби свого теплопостачальника по перерахунок. Те саме планує зробити і Галина Михайлівна. Заявлення будемо писати, будете по поводу неправильних зняття показань, а там видно буде. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі